Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Три нові випадки COVID-19 підтверджено у Дніпропетровській області. У масках і в режимі онлайн. Так 22-гу сесію провели депутати Дніпропетровської облради. Підвези медика на роботу. У Дніпрі водії допомагають лікарям та медсестрам добиратися на роботу. Маскова криза. Поки в аптеках люди натикаються на оголошення, масок немає, інші шиють їх власноруч. Тепер про ці та інші новини більш докладно. Три нові випадки COVID-19 підтверджено у Дніпропетровській області. Двоє захворілих – мешканці Дніпра, один – Нікополя. Ще один мешканець області, який щойно повернувся з Прибалтики, чекає на результат тестів. Пацієнт, який захворів у регіоні один з перших, вже одужав. Повторні лабораторні аналізи на COVID-19 показали негативний результат. За останню добу проведено 15 нових досліджень. Обсервація на фініші. Наприкінці березня закінчиться ізоляція артистів Дніпропетровського оперного театру. І 40 людей зможуть відправитися додому, зазначили в обласному департаменті охорони здоров'я. Артисти потрапили в обсервацію 17 березня після повернення з європейських гастролей, які вимушено перервали через коронавірус. Наразі в області визначили 43 місця обсервації для людей, які повертаються з-за кордону. Там зможуть розмістити до 2,5 тисяч. Людей. На Дніпропетровщині готують додаткові госпітальні бази для лікування хворих на коронавірус, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Туди доставлятимуть мешканців, якщо не вистачатиме двох основних лікарень – Дніпровської міської номер 21 та Криворізької інфекційної. Серед критеріїв відбору додаткових медзакладів – кваліфіковані фахівці, наявність необхідного обладнання та доступність. Станом на 27 березня в Україні 218 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Госпітальні бази Дніпропетровщини отримали понад 3 тисячі експрес-тестів для виявлення COVID-19 та більше ніж 180 тисяч масок і респіраторів. Незабаром надійде перша партія апаратів штучної вентиляції легень високого класу. Обласним коштом придбають 73 такі апарати. Щодо наявних двох госпітальних баз у Кривому Розі і у Дніпрі, ми маємо повне матеріальне забезпечення для протидії коронавірусу. Це і експрес-тести, що були надіслані вчора на обидві бази, це 1500 експрес-тестів в Кривому Розі і наразі 1700 експрес-тестів у Дніпрі. Це і маски-респіратори FFP2 і FFP3, більше 1000 у кожній з лікарень. А у 21-й інфекційній лікарні Дніпра вже налаштовують обладнання для надання допомоги хворим на COVID-19. Місто закупило власним коштом 15 стаціонарних і 5 портативних апаратів штучної вентиляції легень. Роботи завершаться найближчим часом і лікарі зможуть надавати невідкладну допомогу хворим на COVID-19. Ця техніка допоможе і лікарні, і допоможе нашим пацієнтам, які будуть з цією патологією, дай Бог, щоб їх не було, але якщо вони вже будуть, то ми вже тепер готові. Завтра це обладнання буде настроєно нашими інженерами, і наші лікарі зможуть на ньому працювати. У масках і в режимі онлайн. Так 22-гу сесію провели депутати Дніпропетровської обласної ради. Серед першочергових питань на порядку денному – розподілення додаткових коштів на боротьбу з коронавірусом. Деталі знають наші журналісти. Карантин вніс свої корективи. Сесія у Дніпропетровській обласній раді пройшла у незвичному форматі. У залі засідань тільки президія, вона у масках та рукавичках. Інші депутати працювали дистанційно. Обранці долучилися до спеціально створеного чату, де могли виступати та голосувати. Почекаємо хвилину по цьому.
Серед першочергових питань – виділення коштів на протиепідемічні заходи через пандемію. На захист мешканців Дніпропетровщини від коронавірусу з обласного бюджету виділили понад 300 мільйонів гривень. Левова частина коштів – на ліквідацію спалахів хвороби та закупівлю обладнання. Максимум грошей ми виділили на облздрав, тому що через облздрав ми можемо ефективно і швидко зараз закуповувати необхідне медичне обладнання і захисти індивідуального захисту, засоби індивідуального захисту. Він мав 90 мільйонів в базовому бюджеті, ми сьогодні додали ще 100 мільйонів. Також значну частину коштів спрямували на забезпечення літніх людей продуктовими наборами. За цей додаток до програми соцзахисту проголосували 80 депутатів. Це ті люди, які більше всього потребують на сьогоднішній день саме соціального захисту. Вони потребують максимального режиму ізоляції. Крім того, на 95 мільйонів гривень поповнили резервний фонд. За нагальної потреби ці кошти спрямують і на захист жителів від COVID-19. На будівництво та реконструкцію автошляхів у населених пунктах регіону виділили понад 60 мільйонів гривень. Ще 140 мільйонів – на ремонт шкіл. Марія Бондар, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий». Під великим питанням нового аеропорту у Дніпрі може не бути через загальнонаціональний карантин, який позначиться на економіці країни. Кабмін пропонує переглянути держбюджет на 2020 рік і деякі статті витрат скоротити. Пропозицію має розглянути Верховна Рада. Накритися мідним тазом може й будівництво нового аеропорту у Дніпрі. Також Кабмін пропонує скасувати підтримку національного кінематографа, театрів та Українського інституту книги. Цифрові технології проти пандемії коронавірусу. Мінцифри розробило мобільний додаток для перевірки дотримання карантину та самоізоляції. Про це повідомив очільник міністерства Михайло Федоров. Програма час від часу фіксуватиме дані геолокації та Face ID, а також дозволить онлайн замовляти хворим продукти та ліки, повідомляти про стан здоров'я. Застосунок планують запустити вже наступного тижня. Для його розробки скористалися досвідом Ізраїлю, Польщі, Італії, Японії та Китаю. Немає часу чекати. До кінця п'ятниці, 27 березня, Україна повністю закриє кордон для пасажирських перевезень. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, про тих, хто найближчим часом не зможе повернутися, подбають дипломатичні представництва України та українські громадяни за кордоном. Та сьогодні ми вже не маємо часу чекати. Ми опинились перед важким вибором між громадянами, які ще за кордоном, та безпекою 40 мільйонів громадян всередині країни. Наш обов'язок як держави – піклуватись про кожного українця. Про тих, хто не зможе повернутися у найближчі дні, подбають наші дипломатичні представництва та українські громади за кордоном. Водії Дніпра допомагають медикам добиратися до роботи. У Телеграм навіть створили групу «Підвези медика на роботу». У ній водії повідомляють свій маршрут та час, коли будуть подорожувати. Так само про свій маршрут та час пишуть медики. Як допомагає онлайн-платформа – у наступному сюжеті. 6 років тому, згадує Євген, саме медики повернули його до нормального життя. Він був поранений у зоні АТО, лікарі та медсестри допомогли йому стати на ноги. Тепер він вирішив підтримати їх. Щойно дізнався про телеграм-канал «Підвези медика на роботу», приєднався до нього. В новостному телеграм-каналі зустрічав посилку, одразу вже перейшов, допомоги медику добратися до роботи. Перейшов, одразу вже присоєднився і... На наступний день треба було їхати на роботу, якраз одразу вже відписався, во скільки буду їхати, куди. Вже кілька днів поспіль у такий спосіб добирається до роботи та повертається додому лікарка обласної дитячої лікарні Дарина Матюшенко. Коли почався карантин, маршрутка, якою користувалася, ходити перестала. Добиратися до роботи стало проблематично, і для багатьох її колег це стало випробуванням. Приходиться спочатку йти пішком до тролейбуса, потім з тролейбуса їхати до трамвая, потім з трамвая їхати до якоїсь маршрутки, потім ще йти пішком, грубо говоря, зі 109-ї, всю космічну треба ще пройти пішком. Тобто, по суті, вони предполагають, що треба вийти в 4 утра, щоб к 8-й, к пів 8-го бути тут. А от медсестра Тетяна почасти має нічні зміни. Добиратися до роботи, каже, треба у різний час доби. Водії-попутники, каже, підвести не відмовляються, але постійно просити про допомогу їй соромно. Коли ти йдеш на зміну,
ти працюєш і паралельно ти думаєш. Треба задзвонити, треба написати смс, можливо, тебе хтось візьме, а можливо і не візьме. На сьогодні я вже не знайшла водія. А завтра зранку, як я буду добиратись додому, я не знаю. Фахівець міського департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Іван Васючков переконаний, проблеми, якщо і є, то вони поодинокі. Коли ми випрацьовували маршрутну мережу спеціального транспорту, одним з ключових факторів було і проходження через медичні заклади. Тобто у нас було 123 об'єкти критичної інфраструктури, серед яких відділки поліції, медичні заклади, поліклініки, амбулаторії та лікарні. ДСНС, військові частини і таке інше. На жаль, в такому складному режимі, як надзвичайна ситуація, ми не можемо кожного конкретного громадянина підвести до міста роботи. Тож у такій ситуації на допомогу приходять небайдужі мешканці, звичайні водії, які хоч і пускають до салону почасти у масках, але доставляють до місця комфортно та вчасно. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Уже з понеділка, 30 березня, лише медики, поліціянти, рятувальники, фармацевти, працівники хлібозаводів та комунальники Дніпра зможуть їздити у громадському транспорті, ба більше, безкоштовно. Для цього запустять спецрейси автобусів, трамваїв і тролейбусів. У транспорт пускатимуть за спеціальними перепустками. Вони захищені від підробок. Такі заходи для зменшення громадського транспорту у місті, аби люди дотримувалися карантину. С понедельника лица, которые будут пользоваться общественным транспортом без наличия пропусков, будут привлекаться к административной ответственности за нарушение режима карантина. И штраф в этом случае составит 17 тысяч гривен. То есть, образно, человек или какой-то пенсионер захотел куда-то поехать, его остановят сотрудники полиции, и он заплатит штраф 17 тысяч гривен. Маскова криза. Люди в паніці шукають засоби індивідуального захисту. Натомість в аптеках натикаються на оголошення. Масок немає. Влада каже, проблема вирішена, маски завезли. Наші журналісти вирішили дізнатись, чи так це насправді, і вирушили в черговий рейд по аптеках. Складуєте і пришиваєте, звертаєте. На такий майстер-клас пошиву маски можна потрапити в аптеці на 12-му кварталі. Дніпрянин Олег уважно ловить кожне слово. Ще пак до магазинів без маски не зайти. Я прийшов купити болти в мітізному магазині. Є приказ маски. Маски я купити не можу. Для того, щоб купити болти, я обратився в аптеку. Мені провізор обмотав голову бинтом. Я пішов купив вот эти вот болти. В сусідньому метізному магазині вот эти вот болти купив. Зараз прийшов опять купити бинт і буду сидіти, штопати, в'язати маски, як в школі, як в уроці школи. От зараз розробляємо, як вспоминаємо, як в дитинстві ми шили на уроках школи. Людмила працює в аптеці, каже, маски розкупили давно, нових не завозили. Аби якось розрадити, розказує покупцям, як шити засоби індивідуального захисту власноруч. Я от іменно касир, поэтому сказать, по какой причине в нашей аптеке нет, или мы не берем, потому что нас не устраивает их стоимость, или же они до нас просто не доходят. Но на данный момент у нас в аптеке их нет. Така ж ситуація і в інших аптеках Дніпра, куди ми завітали. Всі фармацевти в один голос кажуть, масок немає кілька тижнів. Паніка є, у людей є. Люди ходять по всім аптекам, масок ніде немає. Є маски? Немає. Немає. Як давно немає? Ну, неділі три. Обіцяю завести, але щось не везуть. Доброго дня. Доброго. Скажіть, будь ласка, в аптеці є маски? Ні. Поки ніякої інформації немає. Та все ж одну аптеку, де продають маски, ми відшукали. Скажіть, будь ласка, в аптеці є маски? Так, да, є. 25 гривень. Це дорожче, ніж було раніше? Дорожче. Раніше не були по 5 гривень. Маски в п'ятеро дорожче обурюють дніпрян. Слава Богу, у мене була маска. Я коли-то покупала, у мене були в запасі, зараз я не покупаю. Тому що дуже дорого, не кожен собі може дозволити. От я зайшла в аптеку, тут маски по 25 гривень. Поки маски в дефіциті в аптеках, вони якимсь дивом є у продажу в овочевих лотках та крамницях. І допоки деякі спекулюють на темі карантину, мешканці – заручники ситуації. Тому тільки залишається освоювати курси крою та шиття та шити засоби захисту самотужки. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Взялися за голку та нитку і дніпровські волонтери. Яскраві креативні маски шиють для родин загиблих захисників. Бачила виробництво наша Вікторія Вахрушина. Ось
Так же тиждень ці жінки шиють захисні маски для родин загиблих героїв. Кажуть, ідею підказало саме життя через карантинний ажіотаж, не всі мають можливість купити маски в аптеці. А якщо вони є, то коштують недешево. Ініціативу підтримали волонтери інших громадських організацій. Ми сіли, подумали, що ми можемо теж якимось образом допомогти зібрати ці набори, в які будуть входити перчатки, дезінфіцирующий раствор і одна маска для того, щоб роздати хоча б членам своєї організації, тому що теж є вдови з маленькими дітками, які не в стані вийти, бігати, шукати, де там маски. За день волонтерки виготовляють до 35 наборів для індивідуального захисту. У кожному з них – маски, рукавички, дезінфікуючі засоби. Наші маски шиються із хлопкового волокна. Они имеют три слоя, два основных слоя и один слой кармашек, в который можно вкладывать для дополнительной защиты либо медицинскую ткань, хирургическую спандбут. Либо там флізелін, либо ще дополнительний слой хлопка. Аби додати маскам креативу, дівчата шиють їх із тканини з яскравими принтами. Кажуть, хоч так підніматимуть настрій у період карантину. По окончанні пошива ми викладаємо маски в цій кімнаті і обрабатуємо їх бактерицидною лампою. Примерно полчаса-час, це залежить від розміру приміщення, на самом деле, ця лампа. Ця лампа бактерицидна. Мы обрабатываем, потому что уже соприкасалась с разными поверхностями маска, і пропарюємо утюгом. Після цього ми віддаємо їх сім'ям. Щоб маска слугувала довше, її треба прати у мильній воді та ретельно пропарювати праскою. Продавати засоби індивідуального захисту волонтерки не планують. Кажуть, в організації майже 70 сімей, яким потрібні такі набори. Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Врятували песика. В Солоному цуцик впав у двометрову яму та потребував допомоги. Рятувальники спустилися до нього за допомогою штурмової драбини та дістали чотирилапого на поверхню. Він щасливий гайнув навмання, а у Кривому Розі до ями впав кінь. Діставали тварину за допомогою лебідки та рятувальної мотузки. Наразі її життю нічого не загрожує. Поборемо коронавірус креативом. Фіналісти національного відбору на Євробачення 2020 гурт «Творчі» записали незвичний відеоролик. У ньому звуки, які ми чуємо під час карантину. Використання антисептичного засобу, води з-під крану, розсипаної гречки. Всього, що оточує нас вдома. Такою була остання інформація випуску. Ми також радимо вам дотримуватися карантину та залишатися вдома. На цьому в мене поки що все. На все добре.